У приміщенні Музею сучасного українського мистецтва імені Корсаків відбувся форум під назвою «Ветерани. Шлях додому». Мета – змістовні пропозиції щодо удосконалення державної політики, направленої на всебічну підтримку ветеранів, а також членів їхніх сімей, родин загиблих безвісти та полонених військовослужбовців. Учасники форуму наголошують, що суспільство на чолі із державою має якнайшвидше відшукати ефективні механізми підтримки та допомоги ветеранам у їх реінтеграції та адаптації до цивільного життя. Адже кількість українських ветеранів уже невдовзі може сягнути 5 мільйонів осіб. Насправді це перший такий форум, де ми зібрали в одній залі, до речі, Волинь, знову ж таки, перший ініціатор цього форуму, зібрали усіх дієвців, хто дотичний до формування ветеранської політики. Бо на який рік війни ми можемо, на жаль, говорити, що цієї політики насправді немає, вона десь тільки в такому зародковому стані. А якою вона має бути так, щоб в центрі цієї політики був ветеран, якраз потрібно і говорити. Щоб бути почутим, треба говорити. І ми створили цей майданчик. Далі, це перший, але не останній. Далі ми хочемо, щоб цей форум трансформувався в такі робочі наради, можливо, мікрофоруми спільно з ветеранами, там, де в центрі всього обговорення будуть саме ветерани. Вони будуть говорити, а ми вже будемо конспектувати за ними, як нам працювати.